Доброго ранку, добре рано. Мене звати Ілля Бєй, я викладач кафедри слов'янської мови. І сьогодні ми продовжуємо вивчати чеську мову, і наша тема – родина або чеською родина. Перше слово, яке ми сьогодні вивчимо, це слово «брат» або чеською «братер». В родовому відмінку «братра», в кличній формі «братре». Це слово має таку особливість. В чеська мова – це єдина з усіх слов'янських мов, яка зберігла кінцеве «р» в цьому слові. Порівняйте чеською «братер» і наступне слово, яке ми з вами вивчимо, це слово «сестра» або чеською «сестра». Вони дуже схожі, відрізняються лише першим складом – «братер», «сестра». Зверніть увагу на те, що чеська мова зберігла в слові «братер» – це останнє праіндоєвропейське «р». Можна порівняти з англійським «brother», в якому це «р» і пишеться, і звучить, так само, як і в чеській. І коли ми вже заговорили про брата і сестру, чеська мова має таке слово, яке об'єднує ці два поняття в одному слові – це слово «соурозенець». «Соурозенець» – це або сестра, або брат, або сестра і брат разом – соурозенці. І отже, з цими словами ми можемо сказати українську фразу «я маю брата і сестру» в два різних способи. Перший спосіб – «мам брата і сестру», а другий спосіб – «мам соурозенці». На цьому на сьогодні все. До побачення.